О, шановні глядачі, бачите? Видіжка збилась. Перезапусти камеру. Я, значить, що? Перезапустила камеру. І бачите, ну воно таке якесь. Не дуже мені подобається ця якість відео. Та я просто хотіла вам показати, що я жива, здорова, зі мною все добре. І що, шановні глядачі, і настрій вже не такий, бачите, життєрадісний і в Маріїнському парку після цього зіткнення. І хлопці вже, хоча я пізнаю деяких хлопців, з якими я розмовляла про мрії, вони стоять, але от мені здається, що це хлопець прямо напроти мене під деревом, у нього такі очі, вони зупинилися. Я просто хотіла їм розповісти про те, що зараз троє протестувальників загиблі, і подивитися, як вони відреагують. Ну, а це вже, ну, наразі, на жаль, не так просто. Тому що, бачите, не вдалося мені мирно вийти з цього конфлікту якось. Хоча зламалася лише одна невелика запчастина від штативу. Але штатив у нас вже не буде так гарно працювати, тим більше, що це Китай, він одноразовий. І ну таке, просто дуже зручно було і штативом штатив піднімати і стрімати зверху, знаєте, з дверей. А тепер мені доведеться тримати цей фотоапарат при собі, тому що на штативі хоча. Не знаю, можливо, хлопці мені суприклеєм його доклеють. Але це буде потім. Наразі ми маємо те, що маємо. Будемо стрімати із з моєї точки зору. Не будемо більше так підніматися над дійсністю, як ми це тільки що робили. Чуємо звуки вибухів з боку Грушевського. І не знаю чому, але мені хочеться залишитися тут. Тільки що тут було це протистояння, і воно таке було, якесь був ще азарт, якесь таке було кипіння і бурління чогось. А зараз мені здається, що енергія тут якось впала. Люди, ти ж самі ви ж бачили, ці тушки стали агресивніші, почали кидатися на мене. І насправді в мене є посвідчення, але ви знаєте, я вирішила, що зараз демонструвати якісь посвідчення – це просто наражатися на небезпеку того, що посвідчення – це відберуть. Який я з цим зміст? Доброго дня, хлопці, що ви тут робите? Ну поговоріть зі мною, бо я тут сижу одна з цими беркутами. А ви що, так просто гуляєте чи що? Ну як гуляємо? Поддерживаємо. Кого поддерживаємо? А кого поддерживаем, ну, расскажите. Ну, я не знаю, что, ну, у вас же не написано, кого вы поддерживаете. А вы боитесь? Я не держу. Морально и физически поддерживает Беркут. И так вы Беркут поддерживаете или что? Или что, падает, что ли? Никого вообще не поддерживает. Просто гуляем, скажем так. И тут много таких гуляющих, знаете. Бігаю по Маріїнському парку в різні сторони. Вот. Потім ложки пропадають. Блін, тепер у мене штатив застряв в тій, як його називається, в лавочці. Ну я просто, от чесно, я перепрошую опять знову за російську мову, але я не хочу оцим людям демонструвати, що, знаєте, вони мені поламали штатив, і я така